З початком повномасштабної війни українці позбулись всього, що пов'язувало нас з окупантами. Особливо, що стосується культури. Раніше значна частина музики у наших телефонах складала російські композиції. Проте після початку війни українці нарешті позбулись ворожої музики. Українських виконавців люблю. Недавно вийшла, дуже сподобалася пісня Дантеса «Чуєш», кілька днів тому випустив. Отак якось. Опитування показало, що сьогодні молодь надає перевагу і закордонним виконавцям. Я слухаю такі німецькі гурти, як «Рамштайн», і також англійський AC/DC. Мені подобається взагалі американська музика, особливо це друга половина 20-го століття. Я б сказав, навіть кінець 20-го століття. Вона цікава, вона, я не знаю, виражає, можна так сказати. Тобто не на позитив, а от коли кудись йдеш, то... Вайбово, можна так сказати. Да. Різноманіття композицій та виконавців сьогодні вражає. Проте є українці, які все ще обирають музику країни-терориста, тим самим підтримуючи ворога та його культуру. Ну, я вважаю, це їхні вибіри, кожного свій вибір. Але ні, такі люди не дуже приємні. А що би ви їм порадили? Я порадила не слухати і почати слухати вже українські пісні. У нас дуже гарні виконавці тепер і пісні дуже хороші. Ну, якщо вони дійсно поважають свою мову, країну, ну, були більш патріотами і все-таки слухали українську музику. Постарайтеся почати слухати українських виконавців. У нас є багато хороших виконавців, починаючи там Дорофєєва, це Позитив, це той самий Дантес, це старі якісь гурти, Бумбокс, Тіна Кароль, не знаю. Дуже є багато української музики, зараз розвиваються, дуже є багато нових. Всі опитані мукачівці на 100% відмовилися від ворожих пісень, адже прослуховування російської музики – це не тільки фінансова підтримка ворога, а ще й неповага до наших захисників та захисниць, які боронять країну заради нас.